Волейболістів шанують при житті. Відзначили у Дубівській громаді, де щороку згадують і віддають шану члену збірної України та області з волейболу колишньому вчителю Дубівської середньої школи і тренеру Івану Шевері. Навесні волейболісти-аматорі у Дубівській громаді влаштували турнір Кубку Шевері на його честь. Цей рік не став винятком. Це якби є одна з головних традицій селища. Проводимо його 24-й раз цього року. Є ініціативна група, яка зацікавлена в цьому. Ми роз'їжджаємо по гостях і в Румунії були, і в Діброву їздимо на змагання, в Терново, в Ужгород, в різні місця області. І так само мусимо прийняти і зберегти цю традицію, щоб провести турнір у Дубовому. Будуть у нас гості з Румунії, міста Баямаре, буде у нас команди з Тернова, наші друзі з Нижньої Апші, волейбольний клуб Ганичі запросили, Дубове. Волейбольний клуб представлений двома складами. Традиційний волейбольний тур серед чоловіків об'єднав на гральному полі 6 команд. Склад гравців оновлений. Цьогоріч до змагань доєдналась молодь, адже у громаді активно розвивають спорт серед молодого покоління. Знову у нас зустріч, знову у нас волейбол. Це у нас вже щорічно проходить кубок Шевері, вже 24-й рік. Тому треба заохочувати також і надалі, і ці змагання лише приносять користь. Такий важкий зараз час для нашої країни. Ми активно працюємо над тим, щоб залучати молодь у всі сфери фізичної культури, і сьогодні також. Однак до Дубового приїхали й досвідчені волейболісти, які вже 24-й рік поспіль шанують пам'ять знатного волейболіста та доводять, що волейбол не знає вікових меж. Команда налаштована на перемогу, Дубове Карпати волейбольний клуб. В цьому році, як ви бачите, у нас зміни є в спортзалі. В минулому році Денис Васильович, наш селищний голова, пообіцяв зробити спортзал, зробив. Ми йому за це дуже щиро вдячні, тому що вже зовсім інші відчуття на тренуваннях і в ігрі. Це має бути команда Дубове, Дубове-1, команда Ганичі, команда Терново і команда Нижня Апша-Діброва. Налаштована наша команда на перемогу. Ми вже тут приїжджаємо 10 років поспіль і надіємося, що гра буде вдачною і перемога буде за сильнішим. Так, турнір організований від душі, нам подобається і ми дуже раді, що нас пригласили. Приїхали побіждати, а не пасти задні. Цей рік у нас буде виступати команда молодіжна до 20 років, тому що війна, остальні в роз'їздах, нема вдома основних гравців. І я привіз молодіжну команду, яка буде старатися показати, що і молодіж у нас чогось стоїть. У нас волейбол почав розвиватися на початок 2000-х, і з того часу ми також робимо всі турніри. У нас вже 23-й чи 24-й буде турнір поспіль. Дуже багато років, як ми вже дружимо із Шевер'ями, і постійно цей турнір не проходить без команди Нижньої Апші, волейбольного клубу «Діброва», не проходить тут. Ми завжди є тут гостями цього турніру. Цьогоріч гра була цікава, запекла, хоч і дружня. Кубок Шевері для учасників – один з найулюбленіших спортивних заходів, який демонструє високий рівень організації та проведення. Тим більше проводять його заради благодійної мети – вшанувати досвідченого волейболіста, аби ніхто не забув про розвиток саме цього виду спорту на Закарпатті. Також під час турніру всі учасники активно долучились до збору коштів для ЗСУ. Цей турнір ми організували за допомогою селищної ради Дубівської ТГ, також команди Дубового, тобто ігроки, і депутатський корпус, а також підприємці, які небайдужий спорт в нашій громаді. Наш турнір направлений на те, аби допомогти нашим хлопцям, які є на війні, є скринька, тобто які кошти будуть зібрані, ми з тих коштів зробимо якийсь внесок нашим хлопцям. Цьогоріч у волейбольному турнірі Кубку Шевері перемогу виборола команда Ганичі. Друге місце посіли спортсмени з Тернова, а третє – Дубове. Тож вітаємо всіх учасників.